Міхохатий краю, мати наша рідна і свята, небо чисте над тобою маю, медом диха, нива золота. Ми з тобою завжди, Україна, ми з тобою завжди повсякчас, поки б'ється в грудях серце вірне, і допоки в душах жарне згасне. Вже минуло літо промениште, дзвоник знов до школи кличе нас. Тут усе святково, гарно і урочисто, у щасливу путь і в добрий час. Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде, хай кожнісінька дитина, і впевнено в науку робить крок. Сьогодні відкривається перша сторінка шкільного життя для нових мешканців країни знань, першокласників, а для решти учнів розпочнеться черговий етап їхнього шкільного життя – новий навчальний рік. Тож вітає шкільна родина гучними оплесками цей чудовий, нічим не зрівняний день – день першого дзвоника в країні сонячних знань, мить, коли дружня шкільна родина приймає свої обійми першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих.
здіймаємо гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом, українським в Україні. Школа, увага! Свято першого дзвоника оголошується відкритим. До внесення державного прапору України стояти струнко. Рівняння на прапор. Ті знання, які ви отримали
праведні. Адже не секрет, що свято першого дзвоника, в першу чергу ці урочистості – це для них. Саме вони перший раз переступають поріг школи в якості учнів. Подивіться на них. Це майбутнє нашої України. Я не знаю, як ви, але коли вони виходили сюди, виводили їх вчителі, у мене настільки душа розхвилювалася, серце затремтіло. Я пишаюсь нашими дітьми. Вони у нас найкращі, найрозумніші, найкрасивіші. Наші діти, діти України, вони гідні щасливого дитинства. І ми, вчителі, батьки, дорослі, разом повинні зробити все можливе і неможливе, щоб вони в цій країні жили щасливо під мирним небом. Дивлячись на них, можу сказати одне. Україна жила, живе і буде жити, якщо у нас таке чудове продовження нашого роду. Я бажаю їм успіхів, я бажаю цікавих років навчання. Всіх ще раз вітаю зі святом і нехай цей дзвоник, який пролунає і покличе всіх на перший урок, стане дзвоником і миру. Бажаю всім здоров'я, благополуччя, добробуту, процвітання. Бажаю всім миру, миру і ще раз миру. Віри, надії. Слава нашим дітям! Слава Україні! Зі святом всіх! Я завжди на нашому святі присутні гості. І сьогодні це представник Подільського управління, Подільського районного управління освіти Мазовська Катерина Сергіївна. Їй слово, прошу. Доброго дня, шановні діти, їх батьки, вчителі та гості свята. Мені дуже приємно сьогодні знаходитись тут, адже колись от давно, у 1994 році, я так само була першокласницею цього навчального закладу. І сьогодні я дуже переживала, що мене запросили сюди. І я ніколи не подумала, що моє життя складеться так, що моя стежка заверне сюди, в мій рідний навчальний заклад. Тому я хочу сказати вам єдине, що ця школа варта того, щоб тут навчатися. Тут, певне, найкращі вчителі. Навіть за рейтингом шкіл Подільського району у 262-й школі дуже високий рейтинг. У них дуже багато призерів міських олімпіад, дуже багато призерів манівських робіт. Тут дуже сильні діти, дуже сильні вчителі. І зрозуміло, дуже сильні батьки. Мені дуже приємно, що так склалось моє життя, що мені є куди повернутися, і повернутися з такою радістю і з такою посмішкою на обличчі. Я дуже вдячна вам і Наталі Георгіївні, і Олені Петрівні, що так само колись ви мене тут приймали. Мені дуже приємно привітати вас так само від імені Київського міського голови Віталія Кличка з цим знанням. Тому я вам його прочитаю. Друзі, сьогодні починається новий навчальний рік. Нехай для вас він буде роком нових знань і відкриттів, нових досягнень і перемог, нових цікавих зустрічей. Діти, це наше майбутнє, тому ми прагнемо їм дати найкраще виховання і освіту. Міська влада робить усе, щоб освіта у навчальних закладах столиці ставала якіснішою, а умови навчання дітей більш комфортними і сучасними. Ми збільшили інвестиції в сферу освіти. Ми робимо капітальні ремонти в школах і ДЦК. І навіть в цих складних економічних умовах відкриваємо нові навчальні заклади. До цього навчального року в столиці відкрилися 2 дитсадки та 2 нові школи. Не забуваємо і про освітян. Ми зберегли муніципальні надбавки викладачам шкіл та дитсадків. Разом з юними киянами цього року до навчальних закладів столиці підуть більше 10
українських школах та ДЦК. Хочемо побажати всім учням, будьте допитливими, наполегливими у навчанні, більше читайте, вивчайте мову, адже від ваших знань і вмінь залежить майбутнє нашої країни. І я переконаний, що разом ми збудуємо європейську, освічену, успішну державу Україна, в якій обов'язково пануватиме мир. Я вас вітаю з 1 вересня. Успіхів вам! Дивилась моя Україна, шкільну неповторну сім'ю.